Ми знаходимося у полі біля села Золота Слобода Козівського району. Позаду мене літак, який учора розбився. Зараз територія навколо нього огороджена стрічкою. Біля літака патрулюють поліцейські Козівського відділення національної поліції Роман Лабівський та Андрій Макар. Вони стежать, щоб ніхто не заходив за огороджену стрічкою територію. Коментарів нам вони не дали. Кроками я підрахувала, що уламки літака лежать приблизно за 200 метрів від нього. Це житель Золотої Слободи Михайло Тхорик. Чоловік розповів, що бачив падіння літака, коли повертався з роботи з Козови. Побачили, що прийшов над нами літак. Ну, щось загуркотіло. Потім доїжджаємо сюди на горбок, сюди, бо бачимо з лівої сторони вогник. Поїхали туди, телефонами світилися, подивилися в кабіні. В кабіні нікого не було. Тоді стукаю по фюзеляжі, чи хтось є всередині. Ніхто не відповідав. Тоді, каже Михайло Тхорик, разом з другом сіли в автомобіль і поїхали шукати пілота. Від літака, я знаю, метрів 6-7 пілот лежав. Я прийшов на пульс, він ще теплий був, голова розсічена повністю. Ну як повністю? Ну розсічена голова. Пульсу вже не було. Житель Козови Андрій Манзій розповідає, що чув, як над будинком пролетів літак. Біля години п'ятої в хаті був і почув рев мотора того літака. Але я увагу не звернув на нічого. Просто почув, і він так десь, певно, я так зрозумів, що він біля мебельної фабрики вже йшов низько. І таким способом він, певно, дотягнув льотчиків, чи як там його звати, дотягнув до сюди, до полів. Звук мотора літака чули і жителі Золотої Слободи, будинки яких неподалік від поля, на якому впав літак. Розповідає одна із них Ганна Запотічна. Жуткий звук, як машина гальмує. Я вийшла на дорогу, нікого нічого не бачила, я не знаю. Ну, такі як машина загальмувала так сильно, я думаю, що тут таке. Чули звук, і тут там вчителька живе на другому боці жіночка. То вона каже, вони бачили, думали, що трактори з поля, і він просто дякувати, як кажуть, людині, чи зорієнтувався, чи що, що розвернувся і пішов на поле, а так би був у ті крайні хати. А звідки той хлопчина був? Кажуть, з Первомайська, Миколаївщина. Первомайськ, Миколаївщина. Мої співчуття тільки батькам, рідним, бо мій чоловік з Первомайська. Староста Золотої Слободи Ігор Мидло каже, про те, що поблизу села впав літак, його повідомили поліцейські. Після того він поїхав на місце події. Під'їхали, і поліція вся була, і пожарна, і медицина, швидка була. Понятим я був потім ще. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.